казки. Доброго, незвичайного і казкового вечора моїм любим радіослухачам. Звичайно, дорослим і, напередусім, маленьким. Я думаю, що ви вже скучили і чекаєте на нову історію. Сьогодні буде незвичайна історія, і пов'язана вона з небом і овочами. Як могли поєднатися ці дві речі, ми довідаємося за декілька секунд. Наша історія називається «Кабачковий літак». Цю історію написав Ервін Мозер. Котик Фаральд був геніальним автомеханіком. Не було такого двигуна, хай якого старого й поламаного, якого Фаральд не полагодив. Він пречудово знався на двигунах. Найбільшою Фаральдовою мрією було збудувати літак. Однак для цього йому потрібно було більше, ніж знання про автомобілі. До того ж, матеріали для літака страшенно дорогі. Тому Фаральдові лишалося хіба мріяти про власний літак. Так було, поки одного літа в котиковому саду не виріс величезний кабачок. Він ріс і ріс, і до кінця серпня виріс аж 3 метри завдовжки. Фаральд і сам не знав, чому. Але щоразу, проходячи повз велетенський кабачок, він бачив у ньому фюзеляж свого літака. Кабачок, вочевидь, дуже хотів, щоб з нього зробили літак. «Мабуть, я здурів», – сказав собі Фаральд. «Це ж ні за що не спрацює». Однак того ж дня взявся до роботи і вибрав із кабачка зернята. На їхнє місце він поставив двигун від звичайного автомобіля, приладнав до нього пропелер, добудував до кабачка крила і шасі, напнув легенький дашок від сонця. І вуаля! Кабачковий літачок був готовий. Котик Фаральд оглянув його з усіх боків. «На вигляд геть як літак», – подумав він. «Але чи злетить він у повітря?» Недовго думаючи, Фаральд заліз у крісло пілота, завів двигун і натиснув на газ. Проїхавши кілька метрів, кабачковий літак відірвався від землі і злетів у повітря. Все працювало як годинник. А через кілька днів сусіди вже регулярно бачили Фаральда в повітрі. Він катав і інших котиків. Ніхто не розумів, чому цей літачок літав, а найменше сам котик Фаральд. Напевно, це було якось пов'язано з кабачком. Може, то був чарівний кабачок. І іноді Фаральдові здавалося, що його машині, щоб літати, не конче потрібен двигун. Сидячи в кріслі і дивлячись через вікно на небо, іноді так хочеться раз і злетіти, немов справжній літак. Або просто полетіти, навіть без крісла. Найкраще всього літається у снах, у чарівних загадкових снах. Бажаю вам приємного польоту по вашому казковому сну. На добраніч, добрих снів.